Гостей на зимовій олімпіаді в Південній Кореї зустрічатимуть роботи. Один із них – велетень FX-2. Прославився робот тим, що ніс олімпійський вогонь. Що ще вміє дивомашина? Дивіться самі. Де не проїхати на колесах, пройде робот FX-2. Принаймні на це сподіваються вчені з Південно-Корейського інституту науки та технологій. FX-2 – їхня остання розробка. Двометровий велетень важить майже 300 кілограмів і з легкістю підіймає дорослого чоловіка середньої ваги. При цьому точно повторює рухи свого пасажира. Попри громіздкі розміри, це поки що найлегший і найкомпактніший робот, що вміє переносити людей. FX-2 обладнаний спеціальним пристроєм, розумною рукою, яка вловлює дії пасажира. Тому робот рухатиме руками так само, як той, хто ними керує. Розробники кажуть, це диво техніки зможе допомагати людям з обмеженими можливостями. Або ж його можна буде використовувати під час рятувальних операцій, там, де місцевість не дозволятиме проїхати автівкам. Запевняють, роботи, які переносять людей, стануть незамінними в майбутньому. Двоногі машини нам знадобляться. Цього робота можна буде використовувати як транспортний засіб на поганих дорогах, або ж коли треба буде піднімати щось сходами. На відміну від далекого майбутнього, зовсім скоро на FX-2 вже чекає почесна місія. Із 9 лютого разом зі ще 85 іншими роботами він допомагатиме проводити зимову олімпіаду. Під час ігор машини зустрічатимуть гостей, прибиратимуть, стежитимуть за безпекою. FX-2 вже встиг прославитися, брав участь в естафеті передавання олімпійського вогню на урочистій церемонії. Робота створили спеціально до естафети олімпійського вогню. Тоді люди вперше його побачили. Під час естафети смолоскип передавали по черзі люди і роботи. Долучили й уже відомого в Південній Кореї робота «Х'юбо». Його створили в тому ж Інституті науки та технологій для рятувальних операцій. Японці, які приймають літню олімпіаду 2020 року, намагаються не відставати від корейців. І вже анонсували, що їхні гості в аеропортах зустрічатимуть механічні помічники, а для спортсменів побудують ціле роботизоване село. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.